25 мільйонів євро від Європейського банку реконструкції і розвитку планують залучити для модернізації своєї теплоенергетики у Полтаві. Вивчити черкаський досвід звідти прибула делегація. Черкаси Теплокомуненерго – піонер у цій справі. Комунальне підприємство вже використало позичені гроші на нове обладнання для котелень, індивідуальні теплові пункти та реконструкцію тепломереж. Станіслав Шемет продовжить тему. Говорили відверто, кредити фінансові витрати на його покриття через лакуни в вітчизняному законодавстві не закладені у тарифі. Погашають позичку за обігові гроші підприємства. Відтак, позаминулий рік Черкаси Теплокомуненерго завершило зі збитком понад 17 мільйонів гривень, а у 2014-му взагалі не сплатили внесок за тіло кредиту, розповідають про українські реалії. Якщо вести мову про повернення кредиту, то тут я з вами згоден, тут ульот. Ну, ми пропонуємо поставити крапку. Ні, можна ставити крапку, можна не ставити крапку. Але я хочу вам сказати, все, що ми зробили правильно, я вважаю. Та нема сумніву. Так, і воно принесе свою користь. Насамперед гостям показують індивідуальний теплопункт в одному із будинків у центрі міста. Завдяки ЄБРР у черкаських багатоповерхівках діє 109 аналогічних установок. Така умова була прописана у кредитній угоді. Фахівці погоджуються, це підвищило якість надання споживачам послуг. І ТП економить їм гроші. Щоправда, обладнання знаходиться на балансі підприємства, якому доводиться обслуговувати це ноу-хау за власний рахунок. У Теплокомуненерго відверто зізнаються, не розуміють доцільності таких європідходів. А це славно звісно. На котельня на Менделєєва 5. У процесі реалізації проєкту з ЄБРР градоначальники змінили концепцію теплопостачання міста і вирішили зробити акцент на заміщення газу альтернативними видами палива. Тож низку медичних закладів забезпечують теплом Тирса і Качани, які тут спалюють. Ми цю інвестицію, мабуть, боялися більше всього на самому початку. Але я скажу, що це саме краща інвестиція. І у нас є наміри продовжити цю роботу і в цьому напрямку, да? Да, в цьому напрямку поставити такий самий котел вже на цій самій котельні. Ну це перспектива. Загалом, задля розвитку і модернізації своєї мережі і котелень Черкаси Теплокомуненерго 7 років тому позичило у ЄБРР понад 11 мільйонів євро, які мали окупитися також за 7 років. Значно більше, 25 мільйонів євро планують залучити на свою реконструкцію у Полтаві. Там і ситуація інша, зазначає голова облради Петро Ворона. Власне, місцеві тепломережі і Полтава Теплоенерго, єдине підприємство, яке зігріває полтавчан, знаходяться у віданні обласної влади. У її профільних комісіях саме обговорюють питання надання дозволу на співпрацю з ЄБРР і, відповідно, збирається виступити гарантом цієї угоди. Більшість країн світу для модернізації ЖКХ беруть кредити, зазначає очільник тамтешнього депкорпусу. Він не бачить іншого варіанту, як повернути галузь до нормального ритму. Молода область, вона є надзвичайно зношена сьогодні. І для того, щоб її модернізувати, потрібні кошти, а в сучасних умовах таких великих коштів під такий процент десь отримати дуже тяжко. Єдине, що непокоїть нових клієнтів ЄБРР – це нестабільність гривні. Адже чуже, хоч і під низькі відсотки, братимуть у іноземній валюті. А повертати доведеться своєї, бозна за яким курсом. Станіслав Шемет, Тамас Ворозія, Черкаська служба новин.